У вівторок депутати відзначать Валентинів день. Перший пункт їхнього порядку денного – звільнення Валентини Семенюк із посади очільниці Фонду держмайна. Усі попередні їхні спроби провалилися. Вже навіть і претендента на крісло поміняли, та все одно не виходить. До судного дня сама Семенюк набирається сил у Туреччині. Соціалістку Кола Моря знайшов і провідав Осман Пашаєв. Якщо жінці 51 рік, якщо в неї другий шлюб, якщо свого чоловіка бачить лише на вихідні і навіть не встигла провести з ним медового місяця, якщо лікарі радять лікувати хвору спиноплаванням. Середземноморське містечко Бель-Дібі біля Анталії жартома називають російською окупацією Туреччини. Саме тут молодята Валентина Семенюк та Віталій Самсоненко вирішили провести разом свій перший відпочинок після весілля. Що робити, коли соціалістичний партквиток не дозволяє аж надто відриватися від трудового народу? А далекі острови не зрозуміють сусіди з Житомирщини. Ми вже на Мальдіви не попали, ми вже нікуди не попали. Ну так як же ж попасти при такій ситуації? То вроді їдеш, то вроді не їдеш. Хронічна втома не дає змоги їздити історичними місцями античної Греції. Уперше за багато років можна дозволити собі не прокидатися зранку. Утім, навіть тут, коли чоловік не пропускає риболовлі, можна, як завжди, і в цьому залишатися першою. Удочки і Валентин Петровна, як завжди, везде перша. Більше всіх поймала риби, майже ціле відро форелі, вся в крові, вот это, крючки, поки знімає, там риба б'ється. Добра їжа за системою «все передбачено» трохи може зруйнувати дієту. Тому замість вечері ліпше піти з друзями на каву. Чай. Тут чай, два кофі. У фешенебельному готелі «Сангейт» пляжі Зусібіч перекриті парканом із рабиці, як у Криму. Нові російські власники готелю забезпечують гостям спокій, як у номенклатурних санаторіях півострова. Вартість двотижневого відпочинку коштує приблизно 4 тисячі доларів на двох. Тут можна думати про вічне. У мене книжка є. Маргарет Тетчер. «Уміння управляти государством». Дуже гарна книжка, але продає її. От сюди не взяв. Осман Пашаєв, Іван Вісаріонов, програма «Вікна СТБ» з Туреччини.